Przeczesni odcy ta bogoposwiaceni osoby, droga seminaryjna spilnoto, возлюблені брати і сестри. Колись один релекціоніст розповів правдиву історію жінки, яка не могла зауважити навіть крихти добра у вчинках інших людей. Навіть найбільші їхні старання і безкорисливе добро, яке чинили, вона коментувала. Напевно, мали з того користь. Ця жінка знаходила помилки у кожній людині, критикувала, не залишаючи на ній сухої нитки. Її хороблива злість довела її до того, що була посвареною з усіма, навіть і з найближчими родичами. Брак акцептації найменшого добра довів її до того, що відчувала внутрішній страх. Під час Великого посту на реколекціях почула в храмі історію про незрячого, якого оздоровив Ісус. І в цьому моменті, завдяки Божій благодаті, вона також була оздоровленою не зі сліпоти тіла, але духовного прозріла. Оздоровлюючи незрячого Бартимея, Христос виконує пророцтво Єремії, що в часах Месії незрячі, куляві і скалічені будуть оздоровлені. Щоб могти побачити Христа очима тіла, Бартимей спочатку мусив повірити, тобто побачити Господа очами душі. Міг проігнорувати Ісуса, який проходив повз нього. Віра, яка в тому моменті пробуджувалася у серці незрячого, казала йому кричати і благати: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене!» Його благання мусило бути таким проникливим, що люди, які були поруч з Ісусом, вигромнювали його, щоб замовк. Та він ще голосніше кричав: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене!» На світі живе багато людей, які позбавлені дару зору. Не можуть бачити обличчя людей, яких люблять, краси, оточуючи їхні природи, сходу і заходи сонця, зірок, які світять на безхмарному нічному небі. Незрячі, наражені на небезпеку, проходячи через дорогу, не бачать швидко їдучих машин, неприязних людей, які до них наближаються, виразу обличчя людей, які з ними говорять. Постараймося хоч трішки зрозуміти радість Бартимея в моменті, коли йому Ісус повернув зір. В ту мить Бог відкрив для нього цілий прекрасний світ. Щоденний досвід вчить нас, що крім незрячості тіла існує духовна спільнота, сліпота. Очі нашого серця і душі навзаємно називаємо сумлінням. Кожну народжену людину Бог обдаровує цим безцінним даром, який потрібно розвивати і формувати в світлі заповідей і норм Євангелія. Добре сформоване сумління дає нам змогу відрізняти добро від зла, заохочує робити добро і уникати зла. Воно хвалить нас, коли робимо добро, та докиряє, коли піддаємося спокусі і погано поступаємо. Ось таке слово скеровує до нас Ісус на закінчення навчального року, щоб, дякуючи за духовний зір, ми пам'ятали та ніколи не втратили здатності бачити те, що Боже
і бачити плоди вчинків любові по відношенню до себе і ближніх. Добрим словом збагачує нас Ісус і посилає у світ сповитий ненавистю війни, щоб відкривати очі на правду про Боже милосердя і пробачення, з яких виникає «Іди, твоя віра тебе оздоровила». Дорогі, цьогорічне закінчення навчального року поєднуємо теж із вдячністю по відношенню до людей, які дивляться на світ очима віри. Очима, які бачать далі і глибше, помічають потреби спільноти церкви. Радію, що сьогодні тут з нами є представники Kirchennot, які взяли на себе відповідальність чинити милосердя. Ваша присутність між нами створює нагоду виразити вам вдячність за турботу про важкі справи церкви в Україні, за допомогу в реалізації багатьох проєктів, які в людях відбудовують надію і повертають радість. Радію, що дорогі хості є тут з нами у семінарійному згроні, а також, що відвідають інші місця, які функціонують завдяки їхній допомозі. Радію, що ми маємо знову особисто зустрітися з людьми, завдяки яким сопроджуються святині, будуються парафіальні доми, дитячі садочки і постають численні діла милосердя. Все це є живим знаком євангельського добра, яке свого часу досвідчив Бартимей, а сьогодні завдяки нашим добродіям досвідчуємо ми та інші люди. Так відбувається, адже дорогами віри веде нас Бог, який є любов'ю. Так відбувається, бо розуміємо суд Ісусового навчання, яке закликає до того, щоб чинити добро та радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче. Дорогі гості, ваша активність в житті католицької церкви є реалізацією твердження апостола Якова. Віра без вчинків є мертвою. Покажи мені свою віру без вчинків, а я покажу тобі віру з моїх вчинків. Прийміть нашу вдячність за те, що показуєте світові віру, виткану з учинків любові. Це є найкращим свідченням наслідування Ісуса, який прийшов у світ не для того, щоб йому служили, але щоб служити іншим. Прагнемо віддячити вам нашою молитвою за великі діла, які дозволяєте, щоб Господь вчинив через вас. Прийміть нашу вдячну молитву за те, що у часі війни не залишаєте нас в біді, а подаєте руку допомоги, стаючи тим самим борцями за мир. На завершення хочу зацитувати молитву воїна, який під час битви, отримавши поранення голови, і боявся втратити зір. Переповнений страхом так молився: «Господи, не забирай мені світла моїх очей, але якщо вже такою є Твоя воля, то залиши мені принаймні світло розуму. Якщо і це хочеш забрати, то залиши мені хоча б світло віри». Повторюючи за воїном слова молитви, просимо про світло віри для себе. Його достатньо для того, щоб зберегти дорогу любові до самого себе, до ближнього і до Бога.